Жертв Голодоморів вшановували по всій країні. У ті роки майже кожна українська родина втратила когось. На знак пам'яті про трагедію українці запалюють свічку у себе на підвіконні, а також збираються на мітинги. Як усе було в матеріалі моїх колег? Непораховані з 1932-го. Таку акцію провели студенти в Миколаєві. Вони влаштували виставу, якою нагадали городянам про трагічні історичні події. Тут є кора, шишки, хвої і жолудів. Такою стравою пригощали глядачів перформансу «Рецепт із спогадів свідків Голодомору». Цей напій був чи не єдиною стравою, завдяки якій вдавалося вижити. Це величезна трагедія, яку ми не маємо забувати. І добре, що молодь нагадує про це. Осознання йде величезне, то, що це ж дійсно так було. Це маленька сцена. А якщо понять масштаби і дійсно того, що відбувалось, мета цієї акції привернути увагу громадян до проблеми, яка була в нашому суспільстві в 32-33 роках. Це найбільший голод, який існував на території України за часи існування України, але в загальному їх було 4. Тому і день пам'яті жертв Голодоморів. У Запоріжжі біля пам'ятника жертвам Голодомору поклали квіти. Щороку в цей день тут запалюють свічки на спомин про тих, хто не пережив голоду. Нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя. Яблука, цукерки та квіти поклали запоріжці біля пам'ятної дошки, встановленої на фасаді колишнього будинку немовлят. Із розсекречених архівів вдалося встановити, що з весни 1931 по осінь 1933 року від голоду тут загинули 788 дітей. Дітки помирали навіть в один день, помирали по 10 дітей. Їх там за будинком у яму скидали, набиралась машина приїжджала, вивозили. А куди вивозили, точно поки що не встановили. У роки штучних голодоморів померли, за різними даними, від 4 до 7 мільйонів осіб. Точну кількість підрахувати неможливо, адже радянська влада знищила документи і докази своїх злочинів. Галина Якушко, Сергій Бордюжа, Марина Михайловська. Подробиці телеканал «Інтер».